Любов – початок всьому сущому на землі. Все в світі починається любов'ю, підкорюється її законам і рухається за її велінням. Любов подарувала нам цілий світ і нас подарувала світом. І оселилася в нашому серці, аби ми плекали її, ростили і наповнювали нею своє життя. І так триває з віку в вік. Як паросток, зігрітий любов'ю тягнеться до сонечка, наповнюється його теплом, так само за Господнім промислом з'явився на світ хлопчик, аби стати щасливим. Як більшість однолітків з дитинства грав у футбол, їздив на велику і мріяв бути успішним. Не так далеко від нього, з такими ж мріями, зростала дівчинка. Вона була настільки милою, що всі, хто хоч трохи її знав, милувалися її посмішкою. Життя готувало для них спільну щасливу долю. Час швидко спливав. Вуз, про який мріяла дівчинка, радо прийняв її у свої обійми. До того ж вона стала ще більш вродливою і з доброю вдачею, щирим серцем, і почала привертати увагу не лише сусідських хлопців. Її величність доля вистелила лабіринтом шлях між ними. І щоб пройти той лабіринт на них, чекали справжні випробування та пригоди. Часто ми чекаємо від долі знак і віримо, що не пропустимо своє щастя. А іноді буває з нами і так, що щастя зовсім близько, зовсім поруч. Лиш руку протягни, тримай, не відпускай і будь щасливим. Європа зустріла юнака привітно. Герой наш з головою весь поринув у роботу і сподівався, що життя усе розставить на свої місця. Лише з осінніми холодними вітрами у душу знову верталось хвилювання. Хотілося тепло душі відчути рідної людини, коханим бути і кохати так, як ще ніхто ніколи не кохав на світі. В такі хвилини він в уяві малював знайомий образ, що бентежив душу, нагадував про себе час від часу. Весна приходила на зміну холодам. Зимові дні звільняли місце сонцю, і кожен раз, коли цвіли сади, його душа, мов птах, неслась туди, де він колись залишив милий образ, де він побачив її вперше. Він знов і знов в уяві малював очей корали з-під волосся пасм. Відкритий, щирий і глибокий погляд. Вони гуляли подумками вдвох в його уяві вулицями міста. Весняна Вінниця їх тішила теплом і зігрівала сонячним намистом. І врешті-решт настав той день насправді. Назустріч ішла вона, тендітна і вродлива, немов сама весна, що із картин зійшла. Весняний вітерець бентежив коси і сонячне проміння в них вплітав. Життя, немов, ділилося на до і після. Якимось дивним чином всі його фрагменти зійшлись в один красивий дивовижний пазл. А далі все було немов у казці. Вони проводили разом щасливі дні, наповнювали їх приємним змістом, і дні були ті справді чарівні, травневим сонечком зігріті променистим, де буг південний котить хвилі тихо, дуби столітні підпирають небеса, Немирівщина процвіта привітна, краю подільського перлина і краса. Природа тут, розкішні краєвиди, яскрава зелень, річка – просто диво. Відпочивати тут – суцільне щастя. Навколо мило, сонячно, красиво,
Їм було добре тут одним, на цілім світі. Вони нікого і ніщо не помічали. Вони хвилинами випромінювали дні. Вони були кохані і кохані. Ця історія про любов справжню. Про двох молодих людей, які довго йшли на зустріч, перевіряючи часом власні почуття. І врешті зустріли один одного. Ця історія про пару, яка зараз, сьогодні, в цій залі. І зараз на них чекає нова сторінка в їх житті.